Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Перший досвід продажу речей в інтернеті для 33-річної Алли Ковальчук, і одразу ж шахраї. Мене сестра попросила продати свої речі, і я виставила на сайт. І одразу з'явився покупець. Жінка на ім'я Олена з Одеси наполегливо цікавилася товаром. Першим повідомленням вона дала надію, що якусь довіру, що людина цікавиться твоїм товаром і хоче щось купити. А на наступний день вона нагадує знову про себе. Наступного ранку потенційний покупець прислала у Вайбері посилання, де Аллі треба було вказати номер своєї картки, термін її дії і секретний код на зворотній стороні. Після цього начебто служба підтримки сайту зробила запит, скільки грошей на картці у жінки. Жодна з цих вимог Аллу не збентежила. Пройшло декілька хвилин, вони мені вже надсилають повідомлення, що, будь ласка, вишліть код підтвердження, який прийде до вас, який надійде до вас на номер телефону. І це стало фатальною помилкою. Замість того, щоб отримати 950 гривень, Алла втратила свої 6,5 тисяч. Я ж бачу, що знято, і потім там залишається залишок 80 гривень. Я розумію, що це в мене залишилось на карті 80. Алла зрозуміла. Вона стала жертвою шахраїв. Жінка заблокувала картку, звернулася до кіберполіції та в те, що вона поверне свої кошти, не вірить. Та непідготовленими до зустрічі з аферистами можуть бути навіть зірки українського шоу-бізнесу. Так Ірина Федишин також натрапила на шахраїв. Сьогодні зранку трапилася неприємна історія. Нас з Віталіком розвели на гроші. Що саме сталося з відомою українською співачкою, вже за мить вона сама розкаже у твоєму дні. Ну, взагалі, страшно неприємні історії. Я, до речі, сама одного разу, багато років тому, да, стала жертвою шахраїв. Це правда. Мені що, вкрали гроші? Ні, до мене підійшла на вулиці те, що називається групка ромів. Угу. От, і просто виманили в мене гроші, загіпнотизували прямо на вулиці. Я все добре пам'ятаю, але це якесь дуже таке дивне відчуття, начебто ти, знаєш, в'язниш у якійсь ваті, і вони якось дуже майстерно з тебе виманюють усе, що в тебе є, залякують, заговорюють. Ну, страшно. Іра, але ж героїня нашого сюжету потрапила під вплив інтернет-шахраїв, так? І я не знаю, гіпнотизували вони, чи вона була втомлена, що все ж таки надала дуже багато інформації про свою картку і втратила всю зарплатню. Ну, це неприємно. Я теж, до речі, всю зарплатню свого часу втратила, було страшенно неприємно. От тим часом, знаєте що, у нас же зараз на зв'язку Ірина Федишин, яка теж стала жертвою шахраїв. Давайте із нею поговоримо і долучимо також до розмови експерта з комплексної безпеки і кібербезпеки Руслана Болгова. Він, до речі, дивився сюжет разом із нами. Але спершу поговоримо з Іриною. Ірино, привіт! Розкажіть нам, що з вами сталося? Розкажіть вашу історію. Вітаю, студія. Привіт. Справді сталася така ситуація трохи неприємна. Вперше з нею стикнулася, і взагалі була дуже здивована, що мій чоловік на таке, в принципі, повівся, так? Тому що швидше би, можливо, бо мене шахраї розвели. От, а Віталік більше такий дуже до всього, він 10 разів це перевіряє, перепитує. Але тим не менше, шахрай якось зумів ввести в довіру його, так? Значить, ми забронювали на одному сервісі поїздку на авто, яка підтвердилася, водій перетелефонував і сказав нам, що виїзд буде з автовокзалу або з ЖД вокзалу. Звичайно, ми там під'їхали на місце призначення, потім водій запізнювався і сказав, але вам потрібно здійснити оплату через касу. От, чоловік каже, добре, я здійснюю оплату, скажіть, куди підійти. Він каже, йдіть туди-то, бачу, там стоїть, значить, такий термінал. Вводите, каже, значить, назву того сервісу. Значить, Віталій підходить і каже, але там немає назви цього сервісу. Каже, ну тоді вибирайте одного з мобільних операторів і вводьте номер водія. Значить, ви оплачуєте поїздку.
Мені Віталій потім цю свою історію розказує, я кажу, ну ти ж реально поповнюєш мобільний рахунок. Він каже, ти знаєш, я в той момент якось про це навіть не думав. Він настільки мені війшов до віру, я вів номер водія, вів суму коштів, зв'язок, все, дякую, зараз, значить, водій буде, зв'язок, трубку поклали, ми зв'язуємося з ним, відповідно, наш номер вже заблокований. От така в нас сталася історія. Я хочу звернутися до експерта з кібербезпеки, до Руслана Болгова. Руслан, що ви скажете про цю ситуацію і чому шахраям вдалося обкрутити навкруги пальця Ірину? Ну, в даному випадку це така примітивна шахрайська схема на людину, яка просто не обізнана на цьому. Людина творча, їй це, скажімо так, прощається. І в даному випадку людина, яка реєструється на таких от сайтах, свою автівку, можливо, в неї навіть немає тої автівки, з якої вона рекомендує для переїзду. І переказ коштів за бронювання будь-якої речі, послуги або товару, це є така річ, де потрібно прописувати завжди, за що ви саме проплачуєте послугу. В даному випадку шахрайська схема примітивна на 200 гривень, і вони заробили, потім Блаблакар або якась інша компанія їх заблокували і все. Але на даному випадку ця примітивна схема принесла чимало коштів, тому що, я думаю, за добу, поки їх заблокували, вони ошукали таким чином дуже багато людей. Все. Тобто це блокування людини, яка перевела кошти. Питання до Ірини, Влад. Так, Ірино, скажіть, будь ласка, в який саме момент от зрозуміли, що збили з пантелику? Було таке? От як зрозуміти, що щось наближається? Ну, Віталій каже, що він сказав, оберіть, значить, назву сервісу в терміналі. Відповідно, ми в даний момент зараз дуже багато всього плачемо через інтернет. Він каже, я подумав, що все нормально. Тобто він пішов до віру. Коли я почав обирати, він йому каже, того тут немає. Він каже, тоді оберіть мобільного оператора, одного з ІС, так? Каже, і ти вже як під впливом, якийсь під гіпнозом обираєш того оператора, каже, і здійсніть оплату за поїздку. Він йому так і каже в телефон. Хоча насправді це примітивне поповнення рахунку. Але коли я цю ситуацію, до речі, висвітлила в інтернеті, мені дуже багато людей написало, що вони на таких схемах попалися, і що ця схема вже, до речі, стара. От, ну я вперше такою стикнулася, що так обманюють, і люди попадали на велику, на значну більшу суму коштів. Тому хотілося б застерегти, звернути увагу, щоб таких ситуацій не ставалося. Таке враження, що людина, яка виявилась врешті-решт шахраєм, вона намагалася допомогти, так, переказати гроші. Тобто так не виходить, тоді давайте так, теж не виходить, тоді мобільний. Так. Руслане, скажіть, будь ласка, які ще гачки бувають, на що звертати увагу в першу чергу? Перше, в даному випадку, закінчимо цю позицію, зловіть себе на думці, хто з вас останній раз вказував призначення платежу за будь-що? Ніхто практично не вказує призначення платежу, поки вас про це не попросять. Тому в даному випадку завжди прописуємо призначення платежу, за що ви саме розраховуєтесь. Поповнити рахунок – це не є угода і це не є одразу вже бронювання якоїсь послуги. Все. Це є аксіома, запам'ятайте це. Друге – онлайн-шахраї, онлайн-шопінг, онлайн-продажі. Перше, що ви повинні зробити, це використовувати номер телефону, який не є фінансовий, або номер телефону, який прив'язаний до вашого паспорту. Тоді його не вкрадуть, і ви не отримуєте повідомлення, якщо він не фінансовий, що ваша картка заблокована, з вашої картки знято рахунки і таке інше. По-друге, якщо ви продаєте або купуєте на певному сайті, який ви знаєте буквально, не переходьте до інших месенджерів, тому що там може бути фішингове посилання. Ви переходите за цим фішинговим посиланням, який відрізняється деякими літерами від справжньої назви. Так, наприклад, твійдень.com.ua, але може бути там пропозиція.твійдень.com.ua, це вже є фішинг. Тому перевіряємо цю інформацію. По-друге, не вводимо свої персональні дані на сайтах, які ви не знаєте. В даному випадку, який ми бачили і в сюжеті, я це дуже часто помічав, в фішингових сайтах змінюють номер, кнопочку «Далі», яка була раніше «Відправити». Тобто ви вказуєте суму грошей, які ви хочете отримати, а насправді ви їх відсилаєте шахраєві. Тобто це є фішингове таке виманювання грошей. Запам'ятайте, ніякого такого моменту, як підтвердження вам переказу, не існує.
Тобто люди дуже часто бувають, перейдіть, будь ласка, за посиланням, я вам вже переказав, кошти з мене зняли, а ви повинні їх підтвердити, ввести в свої дані картки. Це є шахрайська зухвала схема, 100%. Це є шахраї. Дякуємо, Руслане, за таку консультацію. З нами на зв'язку була співачка Ірина Федишин. Вона напередодні разом з чоловіком стала жертвою шахраїв. Ну, а розбиратися з ситуацією нам допомагав експерт із кібербезпеки Руслан Болгов. Дякуємо, Іро, вам, дякуємо. Друзі. Дуже дякуємо.